Вітаю всіх, хто до нас приєднався в ефірі телеканалу UA Тернопіль новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. На Тернопільщині члени місцевих техногенних комісій ліквідовують наслідки сьогоднішньої негоди. Товариство «Біобластер» не виконало припису обласної держекоінспекції про ліквідацію забруднення земельної ділянки між селами Велика Березовиця та Кип'ячка Тернопільського району. Тренер чемпіона світу з біатлону Дмитра Підручного розповів про початок спортивної кар'єри спортсмена у селі Острів Тернопільського району. Близько 11-ї години у Тернополі на вулиці Шептицького поблизу автозаправки «Око» на 33-річну жінку впав рекламний щит, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. О 13-й годині жінка зі скаргами на головний біль звернулася до травмпункту Тернопільської міської лікарні номер 1. Її оглянули лікарі, травм не виявили і відпустили додому, розповів головний лікар цього медичного закладу Ярослав Чайківський. Близько 11-ї години ранку патрульні отримали повідомлення про пошкодження автомобілів «Рено» і «Део Ланос» на вулицях Карпенка та Пушкіна у Тернополі. На автівки впали дерева. У Чорткові відбулося засідання техногенної комісії. Обговорили ситуацію з пошкодженням даху готелю. Завтра відбудеться ще одне засідання комісії, повідомив заступник Чортківського міського голови Олег Недокус. Сьогодні близько 8 години 40 хвилин у Чорткові на вулиці Шевченка вітер зірвав 500 квадратних метрів даху готелю, повідомив речник пожежно-рятувальної служби Тернопільщини Сергій Данілін. Ніхто не травмувався. На місці працювали працівники пожежно-рятувальної служби і техногенна комісія, в яку входять представники Чортківської міськради та райадміністрації. На цих кадрах видно, як через пориви вітру зриває покрівлю. На цих фото – наслідки негоди. Про наслідки сьогоднішньої негоди в області нам розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. На території області найбільше постраждали Чортківський, Бучацький, Заліщицький райони. Також пошкодження будівель зафіксовано в Теребовлянському та Підволочиському районі. Крім цього, постраждала будівля Підволочиської центральної районної клінічної лікарні. В селі Ілавча Теребовлянського району внаслідок пориву вітру пошкоджено купол церкви, а також в місті Борщів від негоди постраждала будівля 8-ї державної пожежно-рятувальної частини. По всіх постраждалих районах наразі засідає місцеві комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, на яких підсумовуються збитки, завдані негодою, а також відпрацьовується алгоритм подальших дій щодо ліквідації її наслідків. Суму збитків та ремонтних робіт пошкодженої покрівлі на будівлі Підволочиської лікарні оцінюватимуть завтра. Про це нам повідомив головний лікар цього медичного закладу Петро Маховський. Зазначу, сьогодні о 9:40 внаслідок ускладнення погодних умов сильних поривів вітру в Підволочиську на вулиці Мстислава пошкоджено покрівлю на будівлі Підволочиської лікарні. Орієнтовна площа – 50 квадратних метрів. Внаслідок події ніхто не постраждав, повідомив речник пожежно-рятувальної служби Сергій Данілін. На цих фото ви бачите наслідки. Також у селі Ковалівка Монастириського району через сильні пориви вітру пошкоджено дах місцевої школи на площі 170 квадратних метрів. Сергій Данілін повідомив, що на 18-ту годину більше інформації про наслідки негоди до працівників пожежно-рятувальної служби не надходило. На Тернопільщині, каже синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська, максимальну швидкість вітру сьогодні зафіксували у Кременці – 28 метрів за секунду.
Це небезпечне стихійне метеорологічне явище другого рівня. За даними метеорологічних станцій Бережани, Чортків, Тернопіль, максимальна швидкість вітру у цих районах була від 21 до 24 метрів за секунду. Це небезпечне метеорологічне явище першого рівня. За словами Оксани Софіїнської, складні погодні умови на Тернопільщині зумовлені впливом потужних циклонів, які рухаються з Прибалтики на Білорусь. До кінця доби по області очікується місцями дощ, вітер західний, максимальні пориви вітру до 25-30 метрів за секунду. Товариство «Біобластер» не ліквідувало забруднення земельної ділянки, яку вони орендують між селами Кип'ячка і Велика Березовиця Тернопільського району. За невиконання припису директор «Біобластера» має сплатити штраф 765 гривень. Про це повідомив екоінспектор Назар Мачуга. Сьогодні екоінспектори провели позапланову перевірку цієї території. Там було звалище тваринних відходів. 4 березня у Держекоінспекції винесли припис, згідно з яким до 11 березня звалище мали ліквідувати. Це частина земельної ділянки, яку орендує товариство «Біобластер». У цій силосній ямі і було звалище тваринних відходів. Згідно із приписом обласної Держекоінспекції, до сьогодні товариство «Біобластер» мало прибрати відходи із силосних ям між Великою Березовицею і Кип'ячкою. Як бачимо, у силосних ямах тваринних відходів зараз немає, але за кілька метрів звідси, за межами ями, досі є сміття. Чи виконало товариство «Біобластер» припис, перевіряють працівники Держекоінспекції області. Оглядом візуальним виявлено, що забруднення не ліквідовано, бо є явні сліди продуктів метаболізму тварин, непридатних для споживання людини. На відповідальну особу підприємства складається протокол за статтею 188.5 за невиконання припису. Перевірка завершиться завтра, буде складено акт, буде видано повторний припис. Поки підприємство не ліквідує дане забруднення, будуть проводитися перевірки постійно. Буде даний термін також, я думаю, невелику кількість часу, там 5 днів, вони повинні будуть ліквідувати. Приїхав радник директора товариства «Біобластер» Василь Воробець. Давати коментарі він відмовився. У присутності представників «Біобластера» працівник Держекоінспекції бере зразки землі з ділянки і за її межами. У лабораторії мають дослідити, чи змінився рівень забруднення ґрунту. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. За словами Назара Мачуги, результати дослідження зразків ґрунту, які екоінспектори взяли 12 лютого, показали перевищення допустимого рівня забруднення. За це «Біобластер» муситиме сплатити штраф у розмірі 4350 гривень. Це кадри, зняті 14 лютого. Тоді, за словами начальника Держекоінспекції Едуарда Ференса, в екоінспекції зобов'язали товариство «Біобластер» ліквідувати звалище до 1 березня. Ці кадри наша знімальна група зняла 4 березня на місці, де були відходи. Видно сліди згарища. Також тоді на директора товариства наклали штраф у розмірі понад 104 тисячі гривень, повідомила прес-секретар обласного управління Держпродспоживслужби Наталія Грисько. 19 лютого товариство «Біобластер» мало укласти договір Шепетівської філії «Укрветсанзаводу» про переробку тваринних залишків. За словами радника директора товариства «Біобластер» Василя Воробця, договір уклали з іншою – Хмельницькою філією «Укрветсанзаводу». Штраф у розмірі 860 гривень можуть накласти на батьків 13-річної дівчини, яка 9 березня спричинила ДТП у Тернополі. Про це нам сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Дівчина, яка була за кермом автомобіля «Субару», у лікарні опритомніла. Їй зробили комп'ютерну томографію, оглянули невропатолог та хірург. Неврологічної симптоматики не виявили. Мама написала розписку і дитину виписали додому, повідомив головний лікар обласної дитячої лікарні Григорій Курицький.
9 березня старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах нам повідомляла, що дитину госпіталізували до обласної дитячої лікарні і вона у комі. Сьогодні цю інформацію спростував лікар обласної дитячої лікарні Григорій Корицький і речник Нацполіції області Сергій Крета. 9 березня трапилася дорожньо-транспортна пригода у Тернополі на вулиці Бережанській близько 18 години 5 хвилин. Там зіткнулися дві іномарки – «Субару» та «Фольксваген». За кермом іномарки знаходилася неповнолітня дівчинка, жителька села Почапинці. Проте десь первинна інформація, яку надали і засоби масової інформації, не зовсім відповідає дійсності, оскільки в даній дорожньо-транспортній пригоді ніхто тілесних ушкоджень не отримав. Дівчинка була доставлена ця у лікарню, їй надали першу медичну допомогу, і вона була відпущена додому. В неї був після такий стресовий стан після цієї ДТП. На сьогоднішній день дана подія внесена в журнал єдиного обліку про скоєні злочини та правопорушення. Значить, а щодо батьків цієї дівчинки, вирішується питання про притягнення їх до адміністративної відповідальності за статтею 184 частиною 1 адміністративного кодексу України. Санкція цієї статті передбачає штраф у розмірі 860 гривень. На цих кадрах ви бачите наслідки аварії. По вулиці Бережанська, 53, сталося ДТП за участю двох автомобілів, саме «Субару» і «Фольксваген». За попередньою інформацією, є в нас особи, які отримали травми внаслідок ДТП. Це водій «Субару». Також попередньо це неповнолітня особа, яка керувала, дівчина, якій 13 років. Водій «Фольксваген» «Пасата» не отримав тілесних ушкоджень. На місце було викликано слідчу оперативну групу, яка буде в подальшому займатися цим ДТП. Спортивна кар'єра чемпіона світу Дмитра Підручного, який вчора виграв гонку переслідування на дистанції 12,5 кілометрів на чемпіонаті світу з біатлону у шведському Естерсунді, розпочалася на лижній базі у селі Острів Тернопільського району, яка зараз не функціонує. Наш кореспондент Богдан Буденчук поспілкувався з тренером Дмитра Підручного і його батьками. Детальніше у сюжеті. Заслужений тренер України з біатлону Олег Бунт показує лижну базу в Острові, на якій розпочинав тренування чемпіон світу Дмитро Підручний. Це колеса, яким трамбуємо сніг. А то, щоб ми дуже сміялися, бо то лижі зовсім не, навіть ми їх не використовуємо, такі лижі зараз. Приглядає відео чемпіонату світу у шведському місті Естерсунд. Каже, що за тиждень до чемпіонату Дмитро приїжджав на цю базу. Звичайно, всі ці умови, в яких ми і починали роботу, і тренували, і тренувався він Микола Петрович, ясно, що умови тут порівнянні з тими, які потрібно для підготовки чемпіона світу, досить таки сумні. В той же час, як бачите, ми і він досягнув такого результату в тих умовах. Олег Бунт розповів про спортивний характер Дмитра Підручного, який проявився відразу. Діма в самому такому юному віці вже попав сюди на п'єдестали, він вже вигравав серед дітей. Він зразу видно було, що досить такий толковий хлопець, ну і фізичні дані хороші були. Батьки дуже так підтримували всі його ті починання. У біатлон Дмитра привели батьки спортсмена Марія та Володимир Підручний, які є майстрами спорту. Мати Дмитра Підручного показує світлини і змагань. Позаймався пару років лижами, тому що треба було дійсно базу зробити, все. І тоді
захотів біатлоном займатися, вже почув, що ще можна стріляти, як він колись сказав в інтерв'ю. Це дуже цікаво. І тоді почали, таке літо було, я мала змогу його возити, практично майже кожен день возила його в Підгородню на стрільбу. Марія Підручна каже, не пропускає жодної трансляції змагань сина. П'ять у Дмитра Підручного, Підручний закриває усі мішені. Коли Йохан стріляв, і так думаю, ну, Йохан, ну, ти сильніший, ладно, добре. І коли він закрив і вийшов перший, знаєте, дивлюся 15 секунд, ну, думаю, ну, добре, та не обідно вже, як він його дожене, тому що йому, напевно, одною ногою, і він його вже 15 секунд, ну, але Дмитро витримав дуже, дуже гарно. Я настільки хотіла цієї медалі, він настільки її заслужив. Кожен день це думка про спорт, про тренування. І незважаючи ні на мороз, ні на дощ, все тренування. Я думаю, він заслужив цю медаль. Приємно бути мамою чемпіона. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Зазначу, Дмитро Підручний став першим чемпіоном світу з біатлону серед чоловіків української збірної. 27-річний спортсмен вчора показав результат 31 хвилина 54,1 секунди, допустивши два промахи на першому вогневому рубежі. Другим став норвежець Йохане Стігнес Бьо. Він відстав на 8,3 секунди. Третє місце зайняв француз Кантен Фійон Майє. Відстав на 17,7 секунди. Я знав, що сьогодні складна погода і на стійці буде все рішатися. Тому коли після першої стійки вийшов другий і кричав, що там група йде, я розумів, що на останній стрільбі буде все вирішуватися і треба відпрацювати чисто і швидко, щоб боротися хоча б за призові місця. Але пощастило, що суперники багато помилялися і це зіграло мені на руку. 13 березня Дмитро Підручний на чемпіонаті світу з біатлону візьме участь в індивідуальній гонці на дистанції 20 кілометрів. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 20:30. Також долучайтеся до нашої групи UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Залишайтеся з нами.